Слава Ісусу Христу! Переживаємо 30-й звичайний тиждень, понеділок. Послухаймо, будь ласка, читання. Читання з послання святого Павла Апостола до римлян. Брати, ми не боржники тіла, щоби по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми – діти Божі. Якщо ж ми діти, то і спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитись. Слово Боже, Богу подяка. Святий Павло пригадує велику правду. Після хрещення ми всі вписані в єдину велику Божу родину. Наскільки комфортно я себе відчуваю в цій Божій родині? Святий Павло говорить, через адаптування, усиновлення ми війшли в цю Божу родину. Не є простим зараз сам процес усиновлення. Знаємо, хто це проходив, скільки потрібно виконати різних бюрократичних практик, скільки потрібно різних документів. Щось було подібне за римських часів. Чому це було так важко? З огляду на так зване patria potestas. Тобто, що це таке було? Це було абсолютне право батька над своєю родиною. Тобто, батько сім'ї був господарем життя і смерті даної дитини. І також всіх членів сім'ї. Що характерно, що в відносинах батько і син, син ніколи не був повнолітнім. І незважаючи на свій вік, він завжди був під patria potestas, він завжди був під владою батька. Чому усиновлення було насправді таким важким? Тому що від patria potestas однієї людини дитина переходила під patria potestas іншої людини. Тобто від одного батька до іншого, з-під контролю одного до отця до іншого. І цілий цей процес складався з двох частин. Перша частина була так звана манчіпаціо, тобто це була символічна, так як би назвати зараз, продаж. Тобто символічно вживалися таблиці і монети. Цю символіку продажу повторювали тричі. В нас щось в нашій традиції, можливо, дехто бачив, є продаж молодої на весіллі, правда, потім монети чи ці деякі копійки залишаються їй, чи там, як там традиція в когось, в кожному регіоні є своя. Було так, що в традиції римській було так, що продавав батько двічі. І символічно продавав свого сина, і два рази також символічно його викуповлював. І вже за третім разом він продавав його, але не відкуповлював. І так patria potestas, вона була зламана. Потім наступала інша церемонія, батько, котрий адаптував, котрий усиновлював. Ця церемонія називалася віндикацією, йшов до притора, тобто це був старший римський магістр, представляли справу перед ним, і він тоді якби наново отримував перед владою цю владу, цю patria potestas. І в цьому ключі святий апостол Павло це виясняє. Лиш коли все було виконано, тоді була це повне усиновлення, була це повна адопція. Це був досить такий складний акт. І святий Павло має це на увазі, однак керує наш погляд набагато далі. Святий апостол Павло говорить, особу, котру усиновлювали, вона втрачала всі права в попередній родині, натомість здобувала нові права в новій людині. Також ця особа, котра входила в нову сім'ю, в нову родину, вона також ставала спадкоємцем свого нового батька. Навіть якщо потім в цього батька народжувалося багато своїх синів, він ставав, ця особа ставала на рівні з іншими спадкоємцями. Так насправді попереднє життя вже не рахувалося. Наприклад, всі борги, все, чим провини, все прощалося. Тому що цей акт робив це, що людина ставала цілковито новою. І адаптований був повністю новою людиною, входив в нове життя. І маючи перед собою нове майбутнє, тобто ніколи не повертаючись вже до старого.
І також, якщо дивитися за римським правом, він ставав правно батьком цього другого батька, нового батька. Наприклад, знаємо багато цесарів, які були так усиновлені, адаптовані. Наприклад, цезар Клавдій адаптував Нерона. І це, власне, на увазі мав святий апостол Павло, коли говорить про усиновлення. Дух Божий чинить, що ми належимо до нової родини, до родини Божої. Наприклад, в римські часи церемонія усиновлення була при семи свідках. І коли були якісь спори, то коли, наприклад, помирав батько, котрий усиновив, викликалися свідків для того, щоб сказали, що ця церемонія відбувалася правно. Коли батько помирав, то свідки свідчили. І тому святий Павло говорить, що сам Дух Божий буде свідчити за кожного з нас, що ми належимо до Божої сім'ї, що ми належимо до Божого синівства. Так Павло на прикладі римського усиновлення говорить, що ми вщеплені в нову Божу родину. Попередньо ми належали до гріха, були під впливом гріховної натури, але це все прощається, ми стали новим створінням в Ісусі Христі, бо в своїй любові Бог нас вчинив своїми дітьми, новим створінням. Старе життя вже не має над нами влади, не має сили, бо ми належимо до нової родини. Щоб ми про це пам'ятали, що ми є новим створінням. Наше гріховне життя перекреслено. Бог дає нам нове синівство, Бог дає нам нове життя. Більше того, ми стали спадкоємцями Божими. Ми з Христом стали співспадкоємцями. Чи я це розумію? Чи я розумію, яка велика благодать, яка велика міць? Те, що є Христове, те є моє. Він приходить, щоб дати те, що є нашого Отця. І те, що є Христове, те є наше. Якщо Христос терпів, і ми отримаємо участь в цьому терпінні. Христос помер, і ми помремо. Христос воскресне. І ми воскреснемо. Тому Павло говорить, що ми маємо участь в Божій сім'ї. Ми належимо до Божої сім'ї. І ми про це ніколи не маємо забувати. Бо досить часто в нашому житті гріховне життя нас склоняє до того, що ми якби загублені, що ми втратили сенс і смак життя. Натомість ми вже не є боржниками. Бо борг за нас заплатив Ісус Христос. Ми є новим створінням. Бог нас усиновив і маємо участь в Божій сім'ї. Всі наші гріхи анульовані через смерть Ісуса Христа. Ми є спадкоємці, ми є Божими дітьми. Дай Бог, щоб ми про це ніколи не забували.